Із понад 160 шкіл в Запорізькій області, які зараз на підконтрольній території, не всі школи обладнані такими укриттями і немає сенсу навіть будувати десь, не те, що будувати, ремонтувати, реконструювати підвальні приміщення, які не пристосовані. Ну і саме тому от виникла оця ідея зведення підземних шкіл. У нас немає метрополітену, як у Харкові, можливо, якщо б він був, то скористалися такою можливістю. Там уже під землею є, в принципі, інфраструктура, є приміщення, де можна розташувати було учбові класи. І от на даний момент у нас вже зводиться 5 шкіл підземних. Тобто це фактично протирадіаційні укриття, які відповідають всім таким вимогам у разі прямих влучань, у разі потужних вибухів. Вона залишиться непошкодженою. 3 школи будуються безпосередньо в обласному центрі і 2 школи в Запорізькому районі, в сільській місцевості. Зараз на виході ще 2 школи, які будемо зводити одну у Запоріжжі в обласному центрі, іншу у Запорізькому районі. Ми ставимо собі за мету, щоб новий навчальний рік розпочався уже в цих підземних школах. Можливо, не у всіх. Як мінімум, ці 3, які зараз зводяться, ми хотіли б, щоб підключені були здані вже на початку нового навчального року. Він стартує 2 вересня.